Творчий контрудар по ворогові. У Кропивницькому театр «Корифеїв» готує театралізовану концертну програму до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Глядачам покажуть театральні постановки, в яких артисти відтворять спротив українського народу окупантам та уславлять героїзм наших військових. Також вокалісти театру під акомпанемент оркестру співатимуть народних пісень та патріотичні композиції відомих українських гуртів. А хореографічні колективи міста представлять публіці свої танцювальні номери. Художнє дійство розраховане на 1,5 години. Прем'єра відбудеться 24 лютого. За словами дирекції театру, продаж квитків уже розпочато. Придбати їх можна в касі театру. Частину коштів з продажу кожного квитка артисти спрямують на потреби ЗСУ. Наразі проходять фінальні репетиції. Чи має право театр в цей час промовчати? Я вважаю, це буде більш ганебно, аніж якийсь показати, умовно кажучи, все-таки це має бути просвітницько-пропагандистський якийсь продукт, який буде людям підказувати про те, що все-таки ми сильні, ми боремось і ми переможемо однозначно. Те, що ми не зламні, ми вже сусідам нашим показали. Те, що ми не переможні теж. Те, що нас зламати від вимкненими світла, води, ще чогось, неможливо. Але перш за все хочеться підтримати наших хлопців, які зараз нас захищають, їхні родини, які знаходяться тут, тому що їм тяжко, і ми хочемо їх підтримати. Оцим вечором ми кажемо, що ми з вами.